Вітаю всіх, хто дивиться моє відео про мою улюблену задачу. Мене звати Ігор Махиня, і ми починаємо. Для початку формулювання задача виглядає так. Почнемо з першої частини. X, степень X, степень X, степень X і так далі. Нескінченна послідовність степеней одна за іншою. І ось ця вся конструкція дорівнює 2. Ну, для тих, хто багато працював з нескінченними послідовностями, я думаю, стає очевидно, що зараз можна зробити, для того, щоб зробити це рівняння дуже простим для розв'язання. Ну, якщо це нескінченна послідовність, ми можемо сміливо прибрати з неї один з її членів, від цього все, що залишилося нескінченним, бути не перестане. Отже, ось ця конструкція теж дорівнює 2. Ну, як ми бачимо, рівняння стало дуже тривіальним для розв'язання. Х квадрат дорівнює 2. Х дорівнює плюс-мінус корінь з 2. Тепер подивимося на інше рівняння з тою самою функцією. Х степень х степень х степень х і так далі дорівнює 4. Я думаю, ми можемо зробити той самий трюк, для того, щоб сильно спростити нам це рівняння, і сказати, що ось це все дорівнює 4. Таким чином, x в четвертій степені дорівнює 4. Це рівняння також легко розв'язати. X дорівнює плюс-мінус корінь з 2. Ну, що ж у нас вийшло? За тими результатами, що ми отримали, корінь з 2 в степені корінь з 2 в степені корінь з 2 степені корінь з 2 і так далі, дорівнює з одного боку 2, а з іншого боку 4. І ми отримуємо неочікуваний результат, те, що 2 дорівнює 4. Та-дам! Ну, я думаю, для всіх зрозуміло, що ця рівність не є правильною. І сама задача у цій задачі – показати, що тут не так. Ну, коли мені сформулювали, вперше, то я спочатку почав шукати, де ж тут є те ділення на 0. Бо задачі типу, я не знаю, 2 помножити на 0, дорівнює 4 помножити на 0, скорочуємо на 0, отримаємо 2 дорівнює 4. Ну, зрозуміло, що скорочувати на 0 не можна, оскільки ця операція є еквівалентною до ділення на 0, а ділити на 0, як відомо, не можна. Але тут ділення на 0 немає, і я можу вас впевнити в тому, що та операція, яку ми виконали для спрощення цих рівнянь, не тільки є абсолютно легальною у математиці, а ще й дуже корисно у багатьох задачах, де ми бачимо нескінченні послідовності. Таким чином їх можна спростити і не працювати з нескінченними послідовностями, а працювати з чимось більш скінченим. Ну, якось так. Я дам, мабуть, хвилинку, або навіть менше, для тих, хто хоче подумати, що ж тут не так. І ми тоді продовжимо. Якщо ви хочете подумати ще, ставте відео на паузу. А тим часом ми продовжуємо. У цієї задачі є дві відповіді. Коротка і складна. Коротка відповідь про те, що тут пішло не так. Довга відповідь про те, чому це пішло не так. Для початку, що пішло не так? Ну, насправді ця функція, тобто f від x дорівнює x степені x степені x степені x і так далі, не існує при значенні 4. Тобто, якщо y дорівнює 4, не існує такого x для того, щоб ця функція мала значення. Саме тому ми отримали неправильну відповідь. І по факту конструкція у нас схожа на щось типу x плюс 2 дорівнює x плюс 4. Скорочуємо на x. Ну, чинніше не скорочуємо, віднімаємо з кожної частини x. Ну, цілком легальна операція. Але тут ми отримаємо 2 дорівнює 4, що неправда. Чому неправда? Тому що це рівняння не має розв'язків. Ну, тому зрозуміло, що всі інші кроки не можуть бути вірними. Ну, коли мені сказали цю відповідь, я був дуже незадоволений, тому що ця відповідь, ну, недостатньо складна для такої цікавої задачі. Я просто дізнався те, що це неможливо.
Ну і після того, як спитав, ну а чому неможливо, мені показали на відео. Воно зараз десь тут з'явиться, мабуть, що ось тут. Ви можете його подивитися, відео англійською мовою, і у ньому практично сказано те, що є робота якогось дуже поважного математика, у якому розказано причини, чому так сталося, дослідження цієї функції і про те, що вона може бачити межі, і ви зараз навіть можете побачити десь ось тут, які саме в неї межі. Але я зробив деякі припущення, використав деякі інструменти математичного аналізу для того, щоб довести те, що функція має все-таки верхню границю своїх значень, і дізнатися, яка саме це границя. Ну, для початку почнемо працювати з нашою функцією. Ну, працювати з нескінченними функціями насправді достатньо складно. Тому ми будемо працювати не з самою функцією, а з її обернутим варіантом. Ну, як отримати обернену функцію? Зазвичай ми просто заміняємо усі ікси на ігреки і всі ігреки на ікси. Дорівнює ікс, дорівнює ігрек, степень ігрек, степень ігрек, степень ігрек і так далі. Ну, зрозуміло, що нам потрібно якось виразити ігрек через ікс. Ну і ми це робимо. Ігрек дорівнює ікс, і тут у нас ігрек, степень ігрек, степень ігрек, степень ігрек. Ну, зрозуміло, та степень, яка тут зображена. Як ми вже бачили, і цей трюк ми вже робили, ось те, що тут над коренем, нескінченна послідовність ігреків дорівнює іксу, як ми бачимо тут. Таким чином ми отримуємо, що ігрек дорівнює корінь з ікса в іксовій степені. Ну, як ще можна записати корінь за допомогою степені? Я думаю, це всім відомо. Ігрек дорівнює x в степені одиниця поділити на x. Ну, ось, власне, ми отримали обернену функцію. І якщо ми ці дві функції зобразимо на графіку, цю функцію ми, звичайно, не можемо зобразити, але ми можемо зробити достатньо правильну її апроксимацію, буквально записавши 6 чи 7 членів. І зараз ви можете бачити, як це виглядає у графічному калькуляторі GeoGebra. Ну, можна бачити, що схоже, що справді так. Ця функція є підходящою і є оберненою на проміжку від 0 до плюс нескінченності. Ось. Далі подумаємо таким чином. Як ми знаємо, і ось бачите ви, мабуть, зараз на малюнку, здається, що та функція, яку ми отримаємо, буде зростати постійно, отже, це функція, яка зростає на всьому проміжку. Спробуємо знайти у ній екстремум. Якщо ви знайомі з тим, як беруться похідні із складних функцій, ви можете це проробити. Але похідна від цієї функції буде дорівнювати x в степені одиниця поділити на x, помножити мінус логарифм x ділити на x квадрат плюс одиниця ділити на x квадрат. Для того, щоб знайти точку екстремуму у цій функції, ми маємо прирівняти похідну до нуля. Ну, подивимося, чи має це рівняння розв'язання. Очевидно, що... І так, якщо записати це рівняння, можна легко побачити, що воно дорівнює нулю, лише коли x дорівнює нулю. Звісно, ця точка нас не дуже цікавить, ну, тому що це точка початку нашого проміжку. Але тепер запишемо ось це рівняння. Як ми можемо бачити, прирівнюємо ці дві частини. Натуральний логарифм від x ділити на x квадрат дорівнює одиниці ділити на x квадрат. Домножуємо праву ліву частину x квадрат, отримуємо натуральний логарифм з x дорівнює 1. Отже, x дорівнює числу Ейлера основі натурального логарифму. Як ми знаємо, число Ейлера приблизно дорівнює 2,718. Отже, ми бачимо, що це число більше, ніж 2. Отже, функція таки має дійсні значення про x дорівнює 2, але менше, ніж 4. Отже, функція не має дійсних значень при значенні 4. Ось така задача
Дякую вам всім за перегляд. Приємного дня.